Донеччині продовжуються роботи з розмінування місцевості. На даний час залучено 20 піротехнічних розрахунків зі всієї країни для здійснення цих заходів. Кожен день відпрацьовуються десятки заявок як від місцевого населення, так і від різноманітних суб'єктів господарювання щодо очищення території від вибухонебезпечних предметів. Саме зараз на цій ділянці здійснюється очищення території в три етапи. Перший етап – це розвідка за допомогою безпілотних літальних апаратів, потім розмінування за допомогою машини механізованого розмінування і після цього контрольна перевірка особовим складом вручну території очищеної машини механізованого розмінування. Сьогодні в ході розмінування ми використовували машини механізованого розмінування GCS-200 німецького виробництва. Також до неї йдуть два робочих органи. Один предназначений для протитанкових мін, інший, цей робочий орган, він предназначений для розмінування протипіхотних мін. Також ми можемо виставляти різну глибину. Тобто від 5 см до 30 см. Сама вага машини механізованого розмінування 8 тонн 600 кг. Плюс додатковий робочий, один робочий орган важить 2 тонни 200 кг. Ця машина керується за допомогою пульта, тобто дистанційно. Максимальна дальність від 800 до 1000 метрів. Завдяки цій машині максимально зменшується ризик для саперів. Тобто не потрібно проходити вручну та ризикувати своїм життям. Для обстеження території ми використовуємо безпілотні літальні апарати. Для того, щоб виявити загрозу на полі, та вони нам дуже допомагають при розмінуванні місцевості. Також ми використовуємо безпілотні літальні апарати для того, щоб коригувати дії механізованого відділення. За допомогою БПЛА під час обстеження території на вибухонебезпечні предмети, якщо ми знаходимо вибухонебезпечний предмет, ми маркуємо його за допомогою дрона та далі шляхи підходу робимо вже намного зручніше для подальшого транспортування та знищення. Шановні громадяни, якщо ви виявили підозрілий предмет, який схожий на вибухонебезпечний, ні в коєму разі не підходьте до нього, не торкайтеся, не переміщуйте та не здійснюйте будь-яких дій з ним, а одразу телефонуйте за номером 101.